Максиме, повертаючись до бахмутського напрямку, от буквально зараз свіжі повідомлення почали з'являтися. Так, у Reuters наші бійці дають коментарі про те, що вони оминули найважчу лінію оборони росіян на півдні. Звісно, коментувати південь ви не можете, ви можете говорити про бахмутський напрямок, але от я вас так запитаю, а де зараз найважливіша ділянка фронту, якщо взагалі про таке можна говорити? Ну, такого визначення, в принципі, не може бути. Є тимчасово, оперативно або тактично більш пріоритетні напрямки. Але я скажу, що дуже важливо бути гнучкими в цьому питанні. І Україна декілька разів це вже демонструвала, як вона ефективно це використовує, цю гнучкість. Вона полягає в тому, що ми маємо дуже уважно слідкувати за тим, де і як у нас розвиваються події, і там, де в нас з'являються успіхи, дуже важливо ці успіхи одразу розвивати, одразу їх підсилювати. Так відбулось колись на Харківському напрямку, частково така історія склалася на Херсонщині, коли її звільняли. І це працює, ось та гнучкість, яка необхідна в рішеннях, в прийнятті рішень для того, щоб досягати результату. Росіяни такої гнучкості ніколи не мають. Саме тому вони, там, наприклад, вже більше півтора тижня б'ються об одну з наших позицій, щодня просто розбивають, інколи за добу вони роту можуть стерти, і просто б'ються в неї, хоча всім очевидно і зрозуміло, що вони там не пройдуть, це не вийде. Але якийсь командир вирішив, що він хоче саме так йти, і міняти своє рішення не збирається, навіть якщо доведеться там всю бригаду покласти там об цю лісосмугу. На щастя, ми в таких питаннях більш гнучкі. Я не скажу, що такого підходу взагалі не існує в українській армії. На жаль, у нас теж є ще такі залишки старих командирів, яким складно адаптувати сьогодні. Але в загальному військове керівництво вміє користуватися ось цією гнучкістю для прийняття рішень. І там, де вдається розвивати успіх, його одразу треба нарощувати. Тому, чи буде це запорізький напрямок, чи бахмутський, чи напрямок Лиману, дуже важливо вчасно це побачити, відреагувати і прийняти правильні рішення. От ви сказали, що необхідно швидко розвивати там, де тільки є успіх. На бахмутському напрямку, зокрема, там на південному бахмутському, де третя штурмова працює, там же ж у нас був успіх, там у нас були значні просування, тобто до Кліщівки аж вдалося нашим підрозділам дійти. І ось зараз ми спостерігаємо, що там вже зайшли і свіжі бригади, ті, які, ну, в принципі, зараз мають здійснювати зачистку населених пунктів, зокрема, поліцейська бригада «Лють», до прикладу, так? Це видно просто на їхніх кадрах, які вони показують. Але чи була задача, відповідно, далі рухатися, далі розвивати бахмутський напрямок? Чи те, що зараз от така певна призупинка у контексті просування відбулася, це необхідність, це, в принципі, та задача, яка стояла, чи все ж таки це ворог так вплинув на нас своїм куп'янсько-лиманським наступом? Ви все правильно кажете, на бахмутському напрямку теж в певний час відбулись ці події, коли відбулись перші надзвичайно важливі переламні зміни, коли наша бригада почала рухатись вперед. І тоді на це відреагували, нас підсилили, в тому числі до допомоги інших підрозділів, адже вся звільнена частина під Бахмутом – це заслуга не тільки 3-ї штурмової бригади. Так, ми показали приклад, що це можна робити, ми показали всім, що так треба робити, і що ворог не прям такий незламний і сильний, і що можна звільняти територію, вибивати його з позицій. І, в принципі, на сьогоднішній день їх російська піхота не везе нашу піхоту, вони в прямому бою її просто не вивозять. Ну от, і тоді підсили, саме тому вдалося таку велику ділянку звільнити. Але ворог теж він бачить, що відбувається, і теж приймає рішення. І кількість перекинутих сюди сил та резервів, вона безумовно сповільнила цей рух. Поки така можливість була, поки це вікно було, ми дійсно досить суттєво просунулися і досить багато квадратних кілометрів звільнили на одному з флангів. Проте зараз це стає трохи складнішим і повільнішим через те, що сюди перекидають дуже багато сил та резервів, які ігнорувати неможливо. Вони так чи інакше впливають і на швидкість просування, і на наші плани подальші.
А з якою метою ворог, на вашу думку, прикидає туди резерви? Ну от вони, коли був Пригожин, коли не наступали активно в Бахмуті, зрештою, це те, що ви говорите, коли є десь успіх, а в них, ну, можна говорити, що частковий успіх був, так? Це з тими співмірно з тими втратами, які вони там мали. Це, напевно, що не успіх би був для Збройних сил України, але для російської армії ще взимку, наприкінці зими, це був успіх на Бахмутському напрямку. От зараз вони кидають резерви, з якою метою? Далі на Слов'янськ, мені здається, перспектив просуватися, ну, немає. Для них дві дуже важливих речі. Перша, ну, вона, мабуть, важливіша навіть, ніж друга, вона просто для них страшна, навіть як думка. Це поразка під Бахмутом. Вона для них дуже небезпечна, навіть політично, а не тільки військово. І саме тому вони сюди перекидають дуже багато сил і резервів. А друге, це те, що вони досі не змінили планів, і вони розглядають цей напрямок як можливий для подальшого наступу всередину нашої країни. Вони від цього задуму не відмовились, і так, як і раніше, після Бахмута вони планували просуватись далі, так досі на їх картах, в їх планах воно і залишається, і вони дійсно живуть ще такими мріями. Але більш важливим є перший все ж таки аспект, про який я сказав, це навіть думка для них страшна про те, що вони можуть втратити Бахмут. Це дуже великою політичною кризою може для них обернутись, і тому вони будь-якою ціною намагаються це зупинити. Максим, мораль ворога зараз яка? Тому що пригадую, минулого тижня, ну, якраз цього тижня, який от ми завершуємо, заступниця міністра оборони Ганна Маляр дала такий коментар про те, що якби ворог деморалізується на окремих ділянках фронту, там помітна ще якась паніка, тому подібне. Я просто зараз, от чесно, я представник тих українців, які мають невеличку таку, як би сказати, біполярочку в контексті того, що одні кажуть, бійці, зокрема, кажуть, не слухайте ви того, що ворог не там, що він деморалізований, а з іншого боку офіційні особи, які інколи говорять так частково, ну там є моменти деморалізації, так, про це, напевно, теж говорити треба, але це, направду, створює якесь, ну, от, як я сказав, біполярне відчуття. Ну, мені складно коментувати, звідки беруть Я розумію, що вам складно, але просто реально питаю про те. Психологічний стан підрозділів, які стоять напроти нас, ворожих. Але можу сказати з впевненістю. Більше того, як приклад, можу привести вчорашні наші успішні наступальні дії, під час яких ми змогли вибити ворога з позицій, зайняти і закріпитись на них. Так от, ворог на цих позиціях декілька годин чинив опір. Причому досить сильний, досить впевнений. Він не здавався, хоча вже очевидно було, що нашими силами вони задавлені, і що відступати їм там вже немає куди, і вони могли здатися в полон. Але тим не менше, майже всі, хто були на позиції, обрали шлях боротьби і загинути. І лише декількох ми змогли в результаті взяти в полон. Що говорить про те, що ворог має сили і достатньо морально-психологічного стану для того, щоб боротись, для того, щоб триматись і навіть рухатись вперед, тому що щоденні атакуючі дії наших позицій так само свідчать про те, що вони, ну, цей стан достатній. Це не говорить про те, що вони там всі прям радіють від цього, що вони прям готові йти в наступ, але вони це можуть робити. Їх морально-психологічний стан і бойова підготовка, вона достатня для того, щоб і утримувати позиції, і рухатись вперед. Тому я б не став зараз обманювати себе, що ворог зламаний. Ні, він не зламаний. Можливо, в деяких випадках, на деяких локальних там напрямках, можливо, такі ситуації є, і це факти, це, ну, абсолютно очевидно, що так може бути. Проте, взагалом, давати таку оцінку ворожим силам на даний момент, на мою особисту думку, зарано.